magic. Сьогодні ви будете робити магію. Who wants to do magic? Хто хоче зробити магію? Who wants to do magic? Хто хоче зробити магію? Okay. The first thing that we're going to do is a little bit of molecular physics. І перше, що я зроблю, це трохи молекулярної кухні. We already here have all the tools to make the magic. У нас є всі потрібні, все потрібне знаряддя, щоб зробити магію. I'm sure that whoever have acquired this amazing machine, you're gonna have lots of fun at home. І я впевнений, що якщо ви придбали таку чудову машину, то вам буде дуже цікаво з нею вдома. This international dish I have cooked for the beautiful Devin Moore in Maldives. І це міжнародне блюдо я готував для чарівної Девін Мур на Мальдівах. Мілілітрів берегового соку. 120 мілілітрів. So Ukrainian beetroot is so strong that it looks like blood. Український буряк буває таким густим, що щось виглядає як кров. The last month and a half I spent in the other side of the floor. І останні півтора місяці я провів у зовсім іншій частині світу. Yesterday I arrived to Lviv. Вчора я приїхав до Львову. And the first thing that I wanted to eat was... І перша страва, яку я хотів скуштувати, це було... Who guess? Хто гадає? Борщ і... Так, Галінка.